Знаєте, що б ми не знайшли, якби лишилися на стежці? Як тут класно! Водоспад і скелю. Що це таке? Боже! Я когось бачила. Кажу тобі, я когось бачила. Місцеві знають цю історію, але не говорять про неї. Хіба що пошепки. Це тутешня страшилка. Ми їх не тривожимо. Вони не чіпають нас. Та жоден з тих, хто пішов на ту гору. Що це за місце? Не повернувся. Невже нащадки цих людей досі живуть тут на горі?